за що посадовці одного з міністерств України вимагали у жителя Кіровоградщини понад мільйон доларів хабара, які рішення прийняли депутати на сесії обласної ради, та чому в Маловисківському районі мислиці розпочали полювання на вовків. Про це і не тільки ми розкажемо і покажемо вам сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Мільйон доларів за можливість вести господарську діяльність на 3000 гектарах і ще 75 тисяч в американській валюті за призначення на посаду вимагали посадовці з міністерства у жителя Кіровоградщини. Продавали портфель директора державного підприємства. Сьогодні поліція, прокуратура та СБУ провели спецоперацію і затримали усіх 4 учасників злочинної групи під час передачі завдатку 20 тисяч доларів. Наразі їм мають обрати запобіжний захід. Власні джерела ЦБН повідомили, що мова, ймовірно, йде про сільськогосподарське підприємство Устинівського виправного центру номер 37. За даними слідства, група осіб вимагала неправомірну вигоду у сумі 75 тисяч доларів США від мешканця області за погодження рішення щодо призначення його директором державного підприємства та ще майже 1 мільйон доларів США за надання можливості в подальшому здійснювати господарську діяльність за прибутку сільськогосподарських земель цього ж підприємства, загальна площа яких складає 3280 гектар. Наразі усіх 4 фігурантів цієї справи затримано. У справі проводиться весь необхідний комплекс слідчих та процесуальних дій. Триває досудове розслідування. Перший день карантину Кропивницький пережив спокійно. У супермаркетах ажіотажу немає, хоча подекуди у соцмережах люди публікують фото із порожніми полицями. Усі школи і дитячі садки зачинені, також не працюють позашкільні заклади. Мали б відпустити студентів і вищі. Однак інженерний коледж Національного технічного університету сьогодні мав пари. CBN пояснили, оскільки пізно надійшло розпорядження, студентів не встигли оперативно повідомити. Відзавтра навчання уже не буде і там. Як Кіровоградщина впоралася із карантином, перевірили наші журналісти. Перший день карантину Кропивницький зустрів сонячною погодою. Школярі на вулиці висипали на скейтах та велосипедах. Несподіваним канікулам радіють. Ну, а дітям нам повезло. Ви довольні, так? Да? Ага. Діти довольні. Посадовці перед журналістами звітують, розпорядження Міністерства освіти виконали. Всі 807 закладів в області припинили роботу. На вимушені канікули відправили майже 160 тисяч дітей. Сьогодні працювало лише кілька чергових груп в садочках. Батьки, які не встигли врегулювати питання по дітях по своїй відсутності на робочому місці з роботодавцями, але це матиме місце лише сьогодні, як виключення. Наприклад, Тетяні Свиридовій довелося перейти на віддалений режим роботи. Роботи працює менеджеркою в юридичній компанії. З дому приходиться працювати. І як поставилося керівництво? З розумінням, слава Богу. А от її приятельці довелося звільнитися. У мене є мамочка, також ми разом ходимо в садик, то залишилась вдома, ну, полишила роботу, тому що дитина також маленька і немає з ким залишитися. Але більшість запитаних нами батьків до превентивних заходів поставилися з розумінням. Тут треба до цього з розумінням віднестись з тої сторони, що або 1000 чоловік захворіє, розумієте, а якщо ми віднесемося до запитання, то захворіє може 50, і воно так буде розпространятися. Ну, тут немає нічого такого, це нормально. Студенти, що проживають в гуртожитках, мають виїхати, зазначили в облдержадміністрації. Натомість ректор педагогічного університету запевнив, примусово не виселятимуть. Ми не можемо виселити дітей, вони заплатили, уклали угоди, але також з розумінням ставляться і в більшості випадків вони поїдуть додому, але є ті, хто працює. Зрозуміло, вони будуть залишатися в гуртожитку. У нас є кімнати-ізолятори. В період карантину вчителі проводитимуть уроки онлайн. У Кропивницькому навіть планують оголосити конкурс. Це той період, якраз, значить, перевірити себе, що ми можемо в питанні дистанційного навчання. Ми з понеділка оголосимо такі невеличкі не конкурс, а таке рейтингове змагання між нашими педагогічними працівниками про більш якісне надання послуг через дистанційну освіту. На дистанційне навчання порадили перейти гурткам і громадським організаціям, які не підпорядковуються управлінню освіти. А от торгові та розважальні центри у Кропивницькому не зачинятимуть. Їм заборонено лише проводити масові заходи, що перевищують 200 осіб. А дотримання санітарних вимог контролюють.
контролюватимуть. Було прибирання, провітрювання, ту антисептичних інших заходів. Якщо в разі буде ігнорування, ми маємо право повне закони запрошувати цих керівників на комісію і з ними проводити роз'яснюво-профілактичну бесіду. Жодної підозри на коронавірус на Кіровоградщині не зафіксовано, але медики запевняють, повністю готові до боротьби з хворобою. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN. Лікувати коронавірус Кіровоградщина готова, але експрес-тестів для діагностування хвороби регіон поки не отримав. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомила директорка обласного лабораторного центру. Для інфекційних хворих у лікарнях облаштували 500 ліжок. Медики, інфекціоністи мають костюми підвищеного захисту. 2 спеціальні бригади швидких у Кропивницькому та 12 у районах готові транспортувати пацієнтів. Тести для діагностики коронавірусу Кіровоградщина отримає пізніше. У першу чергу системи спрямують у 8 регіонів, де на сьогодні є більш нагальна потреба. Всього Україна отримала майже 20 тисяч комплектів, яких вистачить, аби перевірити на вірус 90 тисяч осіб. Що стосується Кіровоградської області, такої нагальної потреби використовувати у нас швидкі тести для коронавірусної інфекції сьогодні немає, так як у Кіровоградській області сьогодні немає підозрілих випадків на коронавірусні інфекції. Коли у нас був випадок підозрілий на коронавірусну інфекцію, ми відбирали цей матеріал і доставляли силами Кіровоградського обласного лабораторного центру до міста Києва, де відпрацювали. Охорона у масках, новий очільник онкологічного центру, зміни до бюджету і виламані двері у фоє. Так депутати обласної ради продовжили сесію, яку свободівці зірвали 5 березня. Тоді голова Олександр Чорний-Іванко оголосив перерву, бо кілька годин у залі засідань група підтримки Ігоря Степури, він сам і його брат-депутат, то блокувала трибуну, то вмикала сирени. У такий спосіб вимагали поновити його на посаді заступника голови самоврядного органу. Аби не дати зірвати обласну сесію і сьогодні, у сесійну залу пускали лише запрошених – депутатів, посадовців, журналістів, керівників установ. З огляду на карантин, нацгвардійці, які охороняють будівлю, були в масках. Також чергували медики та поліція. Друге засідання 30-ї сесії розпочали затримкою у чверть години. Першим питанням депутати розглянули призначення генерального директора обласного онкологічного центру. На цю посаду погодили кандидатуру Костянтина Яринича. 10 вересня він виконував обов'язки очільника закладу. Рішення прийняли без обговорень, за проголосували 33 депутатів. Ми розвиваємо не тільки онкологічний центр, а онкологічну службу. Ну і звичайно, коли ми знаємо про те, що у нас захворюваність одна із самих високих, то треба на це звертати увагу. І від того, хто є керівником онкологічної служби, залежить досить багато. У нас є дуже такий хороший колектив, який вибудовувався ще моїм батьком, і на протязі багатьох років вже ми йдемо вперед. У той час, як депутати обласної ради голосували за зміни до цільових програм, свободівці Ігор і Руслан Степури знову у супроводі активістів намагалися потрапити на сесійне засідання. Людей із гучномовцем не пустили. Свободівці влаштували у фоє бійку. Руки заберіть! Руки заберіть! Буде застосовано фізичні сили! Дайте придумав! А яке ти маєш право до нього силу застосовувати? Яке він має право до мене застосовувати? Зрештою, Ігоря Степуру нацгвардійці пропустили на сесію. Руслана ж попросили залишити гучномовець. Депутат відмовився. Поки свободівці з'ясовували стосунки з правоохоронцями, інші фракції проголосували за зміни до обласного бюджету. Відтак розподілили понад 260 мільйонів державної субвенції, а також 30 мільйонів гривень залишку обласного бюджету. Рішення погодили з третьої спроби. Наша фракція не голосувала за внесення змін до обласного бюджету. Чому так? Тому що у нас виникли великі питання до пріоритетності напрямків фінансування видатків. Наприклад, з 1 квітня стартує другий етап медичної реформи, і фінансування для медичних закладів державного бюджету передбачено тільки на 3 місяці.
Як далі будуть фінансуватися медичні заклади? Нам не зрозуміло. І ми не почули сьогодні на це питання відповідь. Також депутати погодили ряд запитів і звернень, серед яких лист до президента і Верховної Ради доопрацювати низку законопроєктів лісової та мисливської галузей. Ці законопроєкти націлені на знищення мисливської галузі, безпосередньо мисливського собаківництва, безпосередньо націлені на розповсюдження хвороб, які переносять шкідники, тобто хижаки мисливські тварини. На той час у фоє сутички завершилися. Ігор Степура написав заяву у поліцію. Я пишу про те, що перешкоджає депутатській діяльності, не пропускає сесійну залу. Нарешті дійшла черга до питання про поновлення Ігоря Степури на посаді заступника голови обласної ради. Його розглянули одним із останніх. Втім, депутати, як і минулого засідання, не підтримали проєкт рішення. Усього депутати розглянули 47 питань. Об 11:56 сесію оголосили закритою. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Підстрелили чоловіка в обласному центрі. Сталося це в районі Новомиколаївки біля тамтешнього кафе вчора. Власні джерела журналістам CBN повідомили, невідомі чоловіки стріляли з травматичного пістолета і були на легковому авто. Кропивничанину, якого травмували, надали першу медичну допомогу, однак від госпіталізації чоловік відмовився. Не підтверджуємо факт отримання тілесних ушкоджень місцевим жителям. Подію кваліфіковано за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». На теперішній час це поліцейські проводять заходи по встановленню осіб, причетних до скоєння даного кримінального правопорушення. Об'їжджати доведеться водіям шляхопровід на трасі на Знам'янку. Це дорога державного значення Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка. Там поблизу Канатового дорожники розпочали капітальний ремонт. Міст визнали аварійним ще торік, ремонт триватиме від 2 до 3 місяців. Обійдеться він майже в 11 мільйонів гривень. Наразі ділянку трасою протяжністю 36 метрів дорожники перекрили. Попереджувальні знаки про об'їзд і ремонт розміщені ще місяць тому, однак, констатують виконавці робіт, водії ігнорують їх. На час ремонту авто зможуть рухатися через Олександрівку. Також відкритою залишається мережа місцевих доріг, якими теж можна буде об'їхати міст. Повністю буде розбиратися вся верх моста, шляхопроводу, і буде все заново робитися. Знімається вверх це проїзна частина, монолітна плита, гідроізоляція, балки прогонової будови, тобі ж несучі конструкції, будуть ремонтуватися, якщо будуть виявлені тріщини, там сколи. Вовки загризли овець і собак у селах Маловисківського району. Аби убезпечити свої обійсти, люди звернулися по допомогу до мисливців. Тиждень тому у селі Лозоватка зграя вовків вночі на фермі загризла 9 овець. Серед них двоє мали от-от окотитися. Хижаки вигризли печінки й окости. Власник тварин Анатолій Михайлов побачив це над ранок, коли прийшов впоратись. Каже, збитків отримав щонайменше на 20 тисяч гривень. А за 3 дні вовки побували ще й у сусідньому Дименому. Там загризли 2 собак, одну з них на прив'язі. Тамтешні мисливці двічі намагалися вполювати хижаків, втім поки марно. Я одразу не зрозумів, що це таке. Тоді дивлюсь, дивіться, лежить. Дивлюсь, ще одна лежить. Ну, тоді вже почав світити, я це зрозумів, що це, в общем, вовк. Ще одну знайшов, аж, коротше, метрів за 50 лежала там вона. Ну, тільки задавлено. А ці в загоні були, в общем, четверо ягнят задавлені і четверо овець задавлені, а одну я вже тоді зарізав. Організували мисливців, йшли де там по слідах, знайшли, вроді би, похожі на вовчі сліди, але ж вже почало підніматися роса, падати, десь дійшли вони до поля з озиминою, вже не видно було. А тоді оце ж через дня 4 на другому сусідньому селі, нашому рядом, там 3 кілометра, появилися оце собак порозривало, то теж організували мисливців, на підмогу попросили із Малої Виски, щоб помогли, ну поки нічого не чутно.
Ікони на ящиках із-під набоїв нині експонують в обласному госпіталі. Це мистецький проєкт столичних художників Софії Атлантової й Олександра Клименка. Митці в буквальному сенсі пишуть свої картини на ящиках від набоїв. Ідея належить Олександру Клименку. Ще восени 2014-го він був серед тих, хто поїхав у зону АТО вручати ікони військовим. Там побачив ящики з-під набоїв до автоматів Калашникова. Попросив подарувати йому один такий, на ньому написав першу ікону «Богородиця з немовлям». 2 роки тому митці взялися за допомогу першому добровольчому мобільному шпиталю імені Пирогова. Він 6-й рік працює у зоні бойових дій на сході України. Художники продають свої роботи і таким чином підтримують його діяльність. Ікони на ящиках із-під набоїв виставлялися від Маріуполя до Лісабону, загалом у 13 країнах світу. Цей проєкт – спроба нагадати світу, що поки ти не переможеш зло всередині себе, ти не зможеш перемогти його навколо себе. І весь світ має насправді задуматися, згадати тих людей, які гинуть на фронті, тих людей, які постраждали цієї війни, і спробувати їм якимсь чином допомогти. Реалізація таких проєктів, як цей проєкт з іконами, це допомагає ветеранам підтримувати бойовий дух, це допомагає і показує всім, що тема війни і того, що відбувається в Україні, вона стосується не тільки безпосередніх учасників подій, а й людей різних категорій, зокрема і митців, і творців, і художників, які творять цей проєкт. Такими були головні події дня. Втім, не перемикайте. Далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода найближчої доби. Я з вами прощаюсь. До завтра. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У п'ятницю 13 березня синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями. Вночі без істотних опадів, в день пройде невеликий дощ. Вітер західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 13 до 18 градусів вище нуля. Вночі від 6 до 11 градусів із позначкою «плюс». По місту в день очікуйте від 15 до 17 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Карантин так карантин, подумала атмосфера і вирішила якраз на початку карантинного режиму в Україні суттєво знизити температуру повітря. Щоб народ посидів вдома, попив чайку, поприбирав, повалявся з котом на дивані і почитав дітям книжечки, а не шастав казна де. Поступово вже із п'ятниці почнеться похолодання. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».